Всім привіт! Дане відео буде присвячене тим самим аферистам, яких ви вже, мабуть, подивилися раніше, про яких я розказував. Це хмари і тому подібні люди, які шахрайством видурюють у людей гроші і надають їм роботу, якої в них насправді немає. Я одразу вибачаюся, що буду багато читати, тому що інформації дуже багато і тяжко всю скомбінувати разом для того, щоб добре вам її розказати. І насправді дуже великий об'єм інформації отримав я за ці всі дні. Зі мною зв'язалося багато людей. Наразі десь приблизно 20 людей, які постраждали від цих аферистів. І це тільки ті люди, які написали, сконтактували зі мною. Ось це частина відео, яка не війшла в першу частину. Хочу, щоб ви її подивилися спочатку. А тепер поговоримо про цих людей, які насправді є роботодавцями. Це ось ці люди, їхні контакти. Нюанс в тому, що ці люди теж не дуже рвуться відповідати на запитання взагалі, куди, де, ну якби де робота і з чим вона пов'язана, це все зрозуміло. Вони вам дадуть відповідь, але скільки ви будете отримувати грошей, це нічого, вони про це нічого не говорять. До часу, коли з вами будуть проводити розрахунок. Наприклад, якщо вам ці аферисти обіцяли 95 крон за годину, то в результаті ви будете здивовані, коли ви попадете в якийсь готель прибиральницею там, або працювати на кухні, і вам заплатять 70 крон за годину. І ви вже дізнаєтесь це постфактум, коли будуть з вами розраховуватися. Єдиний плюс співпраці з цими людьми, що в них є деякі вакансії, і вони, в принципі, виплачують ті всі гроші, які ви заробили. Мінус в тому, що вони нелегально беруть вас на роботу, для когось це може бути і плюсом. А взагалі, я рахую це мінусом, тому що, насправді, вони могли б пояснити людині ситуацію і дати всі аргументи, в плані всю інформацію стосовно заробітної плати. Тому що це незрозуміло. Один з варіантів їхньої роботи – це працювати в готелі, там, де хазяйка здуріла, хоче, щоб одна людина робила тройну роботу, і за це все хазяйка платить їм 100 крон за годину, а в результаті ж ви отримаєте 70 крон за годину. Тобто вони для себе беруть 30 крон за годину з однієї людини. Можете самі порахувати, скільки в місяць вони отримують на заробітку на одній людині. Також вони обіцяють довіз безкоштовно та всякі інші, всяку іншу інформацію, що вони вам привезуть безкоштовно гроші, але насправді в них все змінюється 5 разів на день. Вони можуть 3 доби вас забирати з одного місця, а потім так само зв'язуватися з вами. Ну, є нюанси, є багато запитань до цих людей. Чи зв'язуємо, чи не зв'язуватися, це вже ваш вибір. Я вам розказав сутність. Правду, насправді, як вона є, співпраця з такими людьми. А інша робота – це вони також беруть нелегально працювати на яйцях конвеєр. Коротше, працювати з яйцями на конвеєрі, за це вони трошки більше платять, але умови проживання там от приблизно такі. Вдалося це все відзняти трошки. Насправді це виглядає набагато гірше, ніж на відео.
запах, відповідно, камера передати не може. Ну і люди працюють нелегально на яйцеконвеєрі для такої мережі супермаркетів, як Альберт. Мені дуже цікаво, чи Альберт знає, що в них на заводі працюють люди нелегально взагалі. Ну, я думаю, це мають інші інстанції цим зайнятися. Насправді ж, ці всі документи робить КУТ, сім'я КУТів. Їх там декілька знаходяться. Ось приклади їх документів, які вони роблять. Насправді, документи, в принципі, нормальні і вам відкриють візу по них, але потім ви будете працювати геть на іншій роботі, ніж насправді ви очікували. Можете працювати на якомусь складі на тих же шкутів, займатися якимись, розбирати якісь овочі чи ще щось. І умови проживання там ще гірші, ніж я назвав і показав вам попередньо. Там може бути якийсь матрас в куточку і все. І таким чином ще є інформація, що вони дуже, як це сказати, дуже погано відносяться до своїх людей, яких наймають на роботу, бо вони можуть вам запропонувати якусь роботу, а потім розказувати, що ви сюди приїхали, працюєте, ось вам умови, в яких, які вам дали умови, в таких і працюєте. Ви ж приїхали на заробітки, а не відпочивати, так що давайте, живіть як бомжі, нічого не їжте і ходіть, працюйте, і все. От. Ну, це насправді трохи таке відношення, як до рабів. З однієї сторони, зрозуміло, чому чехи відносяться до українців як до рабів, але це теж якби не пояснює і не дає їм права так робити. І так, пройдемося по хронології. 29 травня я отримав інформацію, що дана група людей, аферисти Ростислав Хмара і його підпільники, приймають заробітчан, а також люди Михайла і Адріана, тісно пов'язані з Кутом Віталія, мають родинні зв'язки із ним, які роблять документи на роботу в Чехію через брата Кута Віталія. Про нього ще буде трошки пізніше. Всі разом вони обманюють людей, які вперше їдуть на заробітки. Всі наступні поїздки відбуваються безпосередньо через Адріану і Михайла. Тобто таким чином мафіозне це угрупування дурить людей на 300 євро, робота не відповідає заявленій, і потім везуть людей на роботу і кидають їх там. І половина з них людей їдуть по візі, інша половина по безвізу навіть. Тому що Хмари інколи навіть не добиваються того, щоб і візу дали людям. І всі документи, фото та відеоматеріали, їх дуже багато. Якщо це комусь потрібно, я можу це все з вами цим всім поділитися. 16 червня, наступна дата, дана група людей продовжує свою діяльність на просторах соціальної мережі Facebook. У згаданих вище групах Ніколай Соколов та Марія Шевченко публікують ті самі вакансії. І це означає, що кількість жертв стає дедалі все більше та більше. 22 червня. Зі мною зв'язалася людина, яка теж стала жертвою даних аферистів, і прислала ось таку інформацію. В минулому цей шахрай Хмара проходив по 190 статті шахрайства, перевіряли два рази, перевіряли знайомі, які працюють в поліції, тобто ця інформація підтверджена. Також повідомив, що Ростислав Хмара кинув ще 5 людей, яких він особисто знає. Тобто ця людина їздила разом з своїми друзями, близькими через цього шахрая, і він їх всіх обдурив. Прописка Хмари – це місто Полтава, вулиця Богдана Хмельницького, 30/29. Але наразі він проживає в Чехії, в місті Брно. Там же і знаходиться їхній офіс. Так ось деякі докази від самого шахрая. Першого липня зі мною зв'язалася ще одна людина і повідомила ось таку інформацію.
що Ростислав є посередник інших посередників і тому далі. Офіс Брно знаходиться недалеко від автовокзалу. Нагадаю, що ось такі документи він зробив. Запам'ятайте прізвище та ім'я ось цієї людини. Далі, якщо вам цікаво розібратися у всій схемі, подивіться ось на інформацію, яку надіслала мені людина. Тобто ключові особи – це Люба та Андрій, а також Віра, на якому на яку швидко все переписали в кінці всієї цієї ситуації, яку розказала людина. Виходить, що дані особи також шахраювали під прикриттям страхової компанії KD Life. Якщо ви потрапили на вищезгаданих людей, то не гайте часу та йдіть у поліцію та пишіть на них заяви. Якщо ви все ще знаходитесь в Чехії, пишіть в чеську поліцію. Якщо в Україні, то, в принципі, краще організуватися і колективно подати це все в поліцію і в інші органи, можливо, навіть в деякі ЗМІ. Тепер прийшла черга людини, яку я просив запам'ятати. Це Віталій Кут. Дана особа балотується як самовисуванець. Тобто, можливо, навіть і він є головою цієї шахрайської схеми зараз. Відповіді немає і, можливо, тільки догадуватись, оскільки він переписав компанію на сестру, щоб не підпадати під статтю, що має керівну посаду в бізнесі, ну або не переписував, просто про неї ніхто не знає. Ось така інформація про його компанію. Виходить, що останній раз, коли спілкувалися з його сестрою Адріаною, вона запевняла, що вони не мають нічого спільного з аферистом Хмарою. Але виходить, що Хмара їм шукає людей дотепер. Тобто почекайте. Виходить, що вони свідомо співпрацюють з аферистами. Відповідно, вони являються співучасниками, оскільки нещодавно ще люди поїхали по таких же документах. Ось вам докази. Ось по вакансії на цьому сайті за підтримки друга Хмари. Але ж у Хмари таких вакансій немає і документи робить взагалі Віталій Кут. Висновки робіть самі. Інформація також про Віталія Кута та Адріану. Ось вони надають роботу в різних куточках Чехії, відповідно роблять людям візи, як робітник склада і різні інші вакансії за мінімальну плату, це 13 500 крон. Тобто вони набирають людей як легально, так і нелегально на роботу, показані фрагменти. Це праця на яйце-конвейері для такого гіганта, як Альберт. Цікаво, Альберт знає про їхню співпрацю і про те, що від них відбувається на конвейері. Також отримували різного роду інформацію. Одна людина також потрапила на шахрая Хмару, а потім влаштувалася на роботу через Кута і Адріану. Добре, що хоч візу видали, і вона працює легально в Чеській Республіці. Але не без ложки дьогтю. Людина їхала на певну роботу, на яку погоджувалася, а насправді її кинули геть на іншу роботу. Ну, це звичайна ситуація для випадку з Хмарою. А вийшло так, що її час від часу навіть без попередження забирали з одного місця і привозили в інше місце. І говорили, будеш працювати тут, і їх не цікавила взагалі думка людини. Тобто її забрали, кидали, працювали, її знову відвозили на інше місце, потім на третє, на п'яте, десяте. Геть навіть без попередження, без нічого. Приїхали сьогодні, забрали, привезли в інше місце, і вона виходить завтра на іншому місці працювати. Також трохи іншу інформацію повідомили і інші люди, що вони шукають роботу людям, а умови проживання їх вже не цікавлять. Тобто деяким приходилось спати на матраці на підлозі, в коморі, вони так працювали на складі. Різного роду позитивна інформація про кутів, що вони такі молодці, допомагають людям і такі от добрі, друзі, прокиньтесь. Вони допомагають одним, а граблять і роблять гірше іншим. Хіба ж це можна їх називати хорошими?
Висновки робіть самі. Наразі лишилось надіслати дане відео в чеській та українській СМІ для більшого розгласу. І якщо можете допомогти в поширенні інформації або перекладі відео на чеську мову, тому я буду дуже радий цьому. І надіюся, що дані люди будуть покарані і будуть приведені до відповідальності. Якщо маєте що доповнити, буде дуже корисно для формування справи проти них. І не потрапляйтесь на аферистів і бережіть себе.